Телеканал КРТ представляє. Секунданти, ваш час. Кожен з вас має право задати по одному питанню до синього кута. Дякую. У мене буде репліка і потім питання до пана Тараса. При питанні, хто захопив Крим, не забувайте запитувати, хто Крим здав. Це вам так, на всяк випадок, щоб ви не забули. А здали якраз та влада, яка прийшла от на хвилі Майдану, який дійсно має ознаки державного перевороту. Це вам на майбутнє, щоб ви не забували. І, власне, питання, пане Тарасе, якщо ми говоримо все-таки про НАТО, у нас тема нібито про НАТО сьогодні така ключова. Чи ви усвідомлюєте те, що на Донбасі і в Криму більшість населення виступає проти НАТО? І якщо ми хочемо їх повернути в Україну, то нам треба від цього відмовитися. Хіба ви цього не розумієте? Дякую. Так, пане Тарасе, на кожну відповідь, і вам, пане Олександре, уже по 2 хвилини, не по 3 хвилини, а по 2 хвилини. Будь ласка, відповідайте. Добре, відповідаю. Так, чекайте, почалося з питання... Це була репліка. У мене була репліка щодо того, хто Крим здав. Тому що це я вибачаюсь, просто відволіться на другу частину. Що Крим здав? Давайте так. Я вам відповідаю. Перше, якщо ви хочете сказати, що я захищав тих людей, які на засіданні РНБО, Юлія Тимошенко, наші злощасні силовики, буквально в памперсах сиділи і розказували, що Україна не має нічого робити, не має захищати тощо. Я це найжорсткіше критикував. Для мене це був злочин. Тільки. А чому ви не пішли і не захистили Крим? От ви своїм прикладом. Я можу вже відповідати. Хвильку відповідаю. Я ще раз кажу, для мене це є злочин, але ви зараз зробите ту річ, яка взагалі є 100% маніпуляцією. Я готовий підтвердити, що люди, які були в тому першому після Майдану уряді, який, на жаль, був зроблений задужений мілим речима, я не є ідеалістом, розказувати, що люди, яких туди насунули, свободівці насунули, Тенюх, що він готовий був захищати Україну, та він боявся її захищати, він взагалі не знав, як це робити. Інші, в мене є дуже багато, неймовірно багато претензій до тих людей, тільки не здали Крим, а не зуміли захистити, не відважили захистити. Це називається так. Тому що, насправді, і були там наші військові, вони, на жаль, не отримали відповідних наказів. Але ви пробуєте цим, фактично, виправдати окупацію, агресію, вторгнення в міжнародно визнані територію іншої держави. Це є анексія. Це є німецький нацизм у відношенні до Чехії. От що це є. Інакшої назви цього бути не може. І ви пробуєте за тим, що друга сторона виявилася слабшою на той момент, незорганізованішою, після революції, розгублені, перелякані, не знаючи точком, що відбувається в військах, ви хочете це виправдати. Це є абсолютною дикістю. Це є потакання нацизму. Російському нацизму. А хто вас просив на Майдан виходити і стрибати? Не можна уточнюватися питання. З червоного кута наступне вибирайте. Хто з вас задає наступне питання? І у вас 2 хвилини. Будь ласка. Пані Олена Ляшенко. Заслужений юрист України. Ну, питання в мене таке не юридичне, скажімо. Сьогодні дуже багато тут звучало про Росію, агресора, навіть про російську агентуру і про паспорти. Тому в цьому контексті в мене запитання. От сьогодні ми всі дізналися, що в журналіста Радіо Свобода Казаріна є громадянство Росії, яке він отримав в 2014 році, якраз після анексії Криму. Тобто, от мені цікаво, це агентура російська, на вашу думку? Чи Радіо Свобода – це проросійський ресурс? Ми так маємо це тепер трактувати? Тобто все? Дякую, ваш відповідайте. Ну, взаємозв'язок між тим, що один з представників має російське громадянство і Радіо Свобода, мені сказати важко. Як має реагувати СБУ на таку річ? Слухайте, відповідаю. Що стосується конкретно випадку Радіо Свобода, я не завжди був захоплений багатьма їхніми матеріалами всім. Я вважав, що там багато було поверхового, але вони виконували свою функцію нормально, абсолютно інформаційного джерела з розслідуванням з усім. Що стосується Казаріна і подвійного громадянства? Я є прихильником того, що подвійне громадянство в Україні не передбачене Конституцією, а українське законодавство не виписує чітко, що в такому випадку робити. Був законопроект Петра Порошенка, який не був підтриманий, там на стадії йому зробили обструкцію, який передбачав достатньо жорсткі міри у випадку появи подвійного громадянства чи його виявлення. Є законопроект Зеленського, який поки що не проголосований, фактично не відкликаний, відкладений, який легалізує подвійне громадянство. У нас не передбачена кримінальна відповідальність, чи будь-яка відповідальність за наявність подвійного громадянства. У нас є випадки, які теж
випливають дуже умовно від певного правозастосування щодо норми про єдине українське громадянство. Ви знаєте, ті випадки, коли фактично вважалося, що людина, вступивши в українське громадянство з іноземного і не склавши там те, і не маючи завідомо бажання його складати, інше громадянство, що вона, по суті, робила фальшивий акт. Це випливає, ви прекрасно розумієте, з норм римського права. Ці норми передбачають, що якщо ти завідомо мав бажання не виконати, ти в такому випадку його фактично втрачаєш. В випадку людей, які українське громадянство маючи, не отримували іноземне громадянство, теж виходили з принципів норм римського права, які дуже не конкретні, з якими треба розбиратися в випадку того, чи вони можуть зберегти українське громадянство чи ні. У випадку Казаріна в нас не передбачена робота СБУ по людях, які мають подвійне громадянство. Його участь в цій робочій групі, я до неї дуже критично ставлюся, бо я вважаю, що не треба. Але один олігарх, давайте таким чином всі за чергою буде, але один олігарх, до речі, казав, що подвійного не заборонено, а потрій не можна. Отже, дайте, будь ласка, наступне, останнє запитання. У мене репліка. Це ж не було зовсім на відповідь на моє питання. Це не про подвійне громадянство йдеться, а як про відповів громадянство Російської Федерації. Причому розказує, що він патріот, як потрібно нам любити нашу державу, в принципі, те саме, що і ви робили тільки на що, розказує, якими потрібно бути патріотами. А при цьому мають громадянство Російської Федерації. 14-го року після анексії Криму. Давайте таким, ну, глядачі точно нічого не почують, коли будете говорити одночасно. Пані Олена, при всій повазі. Це питання шпіонажу і Служба безпеки України, яким чином має реагувати. Пане Тарасе, чому ви зовсім в іншу сторону? Я вам відповів. Вибачте, я вам відповів, Служба безпеки не може реагувати, тому що її реагування на факт подвійного громадянства не передбачено українським законодавством. І останнє питання з червоного кута секундантів, будь ласка. Останнє в цьому раунді, так? У цьому раунді. Так. Дивіться, мені здається, що градус накалу такий, знаєте, кажу ще раз, мені здається, що накал зростає в нашій студії. І знаєте, я помітив під час першого раунду, що ви так легенько, пане Тарасе, і так вільно дозволяєте собі розкидатися такими, знаєте, твердженнями, які для мене особисто, ну, не є на 100% ну, взагалі істинними. От, зокрема, одне із тверджень. Всі, хто проти НАТО, то п'ята колона. Слухайте, ну, ми в якій державі живемо, зрештою? Що ви будете робити з... Перепрошую, що ви особисто вважаєте потрібно робити з тими громадянами, котрі підтримують позиції, наприклад, позаблоковості або взагалі не вступу України до НАТО, котрі, наприклад, вважають, що Радянський Союз то були непогані часи, котрі говорять про те, що правова держава – це не просто нормативістський свод законів, а вони говорять, що правова держава – це держава, в якій є право, а право – це рівна міра справедливості. Коли закон виконується і, знаєте, немає такого поняття, як політичний, доцільність, вона вища за закон. Коли є буква закону, коли все по закону, коли є перша стаття Конституції, яка говорить, що Україна незалежна, суверенна, правова, демократична, соціальна держава. Коли правова держава, коли, знаєте, ми 30 років будуємо державу з реальності, знаєте, і стільки неправових кроків зробили, і не можемо второпати одне, що правову державу неправовими методами ніхто в світі не побудував. Чи ви зараз знов скажете, що я теж про путінське і все інше. Це ваше запитання було? Куди ви нас зібралися 50% українців виселяти? Гаразд, будь ласка, тепер відповідайте на питання. Добре, тільки єдине, що я категорично проти того, щоби Донбас і взагалі Схід України уособлювалися з людиною, яка не визнає державну незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Донбас, з тої частини, яку окупували, до половини населення, ті, хто могли виїхати, всі виїхали. Люди працездатні виїхали, тому що вони не захотіли миритися з тим світом, який ви ведете нам. Тепер, що стосується звинувачень. Вибачте, я сказав в звинувачувальній формі і назвав п'ятою колоною тільки тих людей, які напряму повторюють тези антиукраїнські, які не визнають існування України, які звучать з боку Путіна. До вас я не маю таких... А хто визначає, що вони антиукраїнські? Вибачте, чи не антиукраїнські? Я можу відповісти. Дискусія, ви задали питання, все, ви відповідаєте. Суд має визначати. Людина, пане Сергію, слухайте, такі, є люди, питання, які чітко не визнають право моєї держави на державний свій суверенітет. Ці люди, ви вважаєте, що це є абсолютно
Українська позиція, що це державна позиція, я перепрошую, ми почули цей монолог сьогодні. Тепер відповідаю вам. Не приписуйте мені слів, яких в мене не було. Я ніколи не казав, що п'ятою колоною є люди, які виступають проти НАТО. Серед людей, які не є прихильниками НАТО, є досить багато людей абсолютно патріотичних, які вважають. Я вважаю, що вони не праві. Але це є питання нашої дискусії. Люди, які абсолютно підтримують державний суверенітет України, ніколи її не зрадять, але які вважають, що якщо добитися. Правда, немає відповіді як. Повноцінного, активного нейтралітету до України, який є, скажімо, у Швейцарії, то нам не треба буде вступати в НАТО. Я не вважаю, що це є реально, тому що між нейтралітетом і позаблоковістю є просто колосальна різниця. Так, нейтралітет – це дуже серйозно. Правда, не для Путіна. Навіть для Гітлера це було серйозно, для Путіна – ні. І тому ця дискусія відкрита. Дискусія закрита з людьми, які не визнають територіальної цілісності суверенітету України. От чому ця справа. Тому у мене нема питань до вас. Ви маєте іншу думку? Ми з вами не сходимося, ми можемо дискутувати, не більше.